Зливи пройшли, а могили пішли під землю. Через хлющу на Чаплинському кладовищі провалилися поховання, а на дорозі поблизу цвинтаря – глибокі ями. Причина, кажуть представники комунального підприємства «Міська ритуальна служба», у фермерських полях. Там відсутні захисні смуги, тому після рясних опадів велика вода стікає прямісінько на цвинтар. Вирішити давню проблему з підтопленням чаплів може нова дренажна система, кажуть експерти, а от хто має вирішувати проблему, дізнавалась наша Лада Донець. Рясні дощі – це ахіллесова п'ята селища Чаплі. Не пройшли безслідно й недавні зливи. Вони розмили дорогу обабіч кладовища та спричинили просідання десятків могил. Там жахливе становище на тому кладовищі. Вода, яка йшла зверху, вона ж промила цю всю дорогу. І тепер там такі ями, що ось мені було десь до пояса. Говорили, що тут слышен якийсь трупний запах. Живу далі, якби там я нічого не слышу. Селище Чаплі і цвинтар підтоплює не вперше. Все почалось, коли вирубали сади, що були розташовані вище цвинтаря, які стримували потоки води. Морально застаріла і дренажна система. Два роки назад на цьому місці знаходились яблуневі, грушеві сади. Була лісополоса защити, якої зараз немає. Були зроблені нормальні отвальні рви. До цього теж були дожди, ливні, але нічого не топилось. Вода впитувалась. Експерти кажуть, проблему можна вирішити, влаштувавши захисні споруди. Єдине питання, хто їх має побудувати. Камінь спотикання – територія, де виникають проблеми. Це межа Дніпра та Любимівської об'єднаної громади. Територія кладбища, згідно встановлено, на балансі стоїть у комунальному підприємстві. Остальные угодья, которые находятся сельскохозяйственного призначения, не являются абсолютно никаким образом, не принадлежат городу. Также дренажная система не относится к территории города. Это относится Днепровский район, соответственно, Любимовская сільська рада, то вони повинні бути ініціаторами, і проблема у них знаходиться на території. Водночас у громаді не згодні, говорять, захисні споруди не на їхньому балансі. Єдине рішення проблеми – побудувати нову дренажну систему коштом держави. Там внизу є спеціальний канал, який буде відводити цю воду. Ось цей орендатор, який орендує поле, вони його прочищали. Ну, я кажу, що в зв'язку з тим, що такі зливні дожди, очень такие интенсивные, и видно не справляется, там несколько километров там сделать, там 2-3 километра, полностью это поле огородить, и тогда это все прекратится. В Самарській районі адміністрації кажуть, вже неодноразово збирали комісії щодо підтоплення чаплів та цвинтаря, але поки справа стоїть на місці. Якщо не захотять встановити хазяїва земель, самостоятельно это все, мы собираемся подать на них в суд. Хозяева – это представители Любимовского ОТГ. Представники КП «Міська ритуальна служба» зазначають, цвинтар чаплів займає 13 гектарів землі. Нині 10% території підтоплено. Лада Донець, Василь Самовар, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».